Громадь приїхав? Немає. А три крати на місці? Значить, після рожеї та похнасті три крати і потім сміху тога. Потім перерва. Тож, шановні, зараз на сцену запрошується театральний колектив в номінації «Сільські театри». Театральний колектив «Рожеві і похнасті. Благодатницький будинок культури». Керівник Вікторія Сивобородька. Прошу. Yeah.
сідайте, мать, прийду, успокойтеся. Ой, Боже, Боже, ой, яка водіча. Не бачили? Що команда... Гальки, скоро, повернулася. А що, вже є? Ой, а я кийком на курорт проваджав. Бачили? А я була на зубі, та й угледіла. Проваджає кому лікуватися від зайвого жиру. Проваджає, як на той світ, скажи вам. Розі мовою до якого злеть не плаче. А кого бачив тобі сіло? Автобус набирав розгін, ком кричить. Не лізь, кричить, я б не поки. Не перебивайся, не ліз м'ясо, не із сала. Та не поправляйся, а головне кричить, не їж тоді. Слідкуй за собою, а ось там, за повороті, то було чудово всім. Та й каже, а щоб ти горіла, а щоб ти з моря не вийшла, а щоб ти чорта з'їла.